Да, это укрытие. А внутри бетон? Бетон. Вот то, что внутри. Амбразура открывается. Предпочитаю ведення огню, но тут просто все не підготовлено немножко. Все еще песок. Перспективи, да и все. А чему выбирать? Что спорить? Нужны трапы или нет? Конечно, нужны. Там есть, есть. Трубы сверху. Там, а вот, вот. И еще один момент. Тут цель мне не попадает под обстрел. Все амбразуры будут сильны. Да. Чтобы их уразить, треба оттуда сверху. Не закладываем. Без мешков. Гидроизоляция. Чтобы показать. Ну, то есть она очень пришла. Она для легкого и для укрытия. Так, и площадка. Программа испытаний предупреждена. Я играю мой обладание. Я комментировал вчера в эфире. Он это мешает этому сайту. Но мы и прямую что ж. И не прямую. Это уже, конечно. Еще осколки не прибавлю. Лучше не заходите. Земля засипалась, тому що купола не було. Так. В принципі, да, землю вигрібли і далі можна вести вогонь. Зараз у нас завершилось випробування залізобетонної споруди, типової споруди, яка використовується на оборонних рубежах. Треба сказати, що випробування пройшли гарно. Вівся вогонь по вогнєвій захищеній точці з усіх видів стрілецької зброї, з важкої артилерії. Навіть коли прямою наводкою по залізобетонній споруді працював танк і САУ, і безумовно, споруда отримала дуже серйозні ушкодження, все одно експерти говорять, що навіть після цього він може використовуватись, цей об'єкт, як саме об'єкт захисний. І якість цих споруд для нас дуже важлива, тому що від цієї якості залежить життя наших солдатів.